Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Близько 20 тисяч людей евакуювали на Харківщині з міста Балаклія та 9 прилеглих до нього населених пунктів. 23 будівлі пошкоджено. Вибухи тривають, однак їхня інтенсивність знизилася. У Міністерстві оборони повідомили, поблизу складів вдалося локалізувати усі очаги загоряння. Населення поволі повертається до своїх домівок. У ліквідації наслідків масштабної пожежі на складах боєприпасів працюють 400 рятувальників, більше 100 одиниць спецтехніки, сапери та 1000 бійців Збройних сил України. У Держслужбі із надзвичайних ситуацій повідомляють про одну загиблу та двох поранених людей внаслідок вибухів. Голова відомства під час години запитань до уряду у парламенті також розповів, що задля запобігання мародерству у посиленому режимі працюють і правоохоронці. Для недопущення мародерства в евакуйованих населених пунктах правоохоронними органами здійснюється патрулювання, взято під охорону газорозподільні станції та інші об'єкти критичної інфраструктури. На базі Балаклійської райдержадміністрації організовано цілодобову роботу гарячої телефонної лінії. Тим часом у мережі з'явилося відео. Ось так виглядає місцевість, куди падали снаряди. Нині Балаклія досі без газопостачання, яке припинили, аби уникнути вибухів. Не працюють автозаправні станції, рух потягів змінили, а «Украерорух» подовжив на 3 дні заборону польотів у небезпечній зоні. Екс-депутата Російської Держдуми Дениса Вороненкова застрелив 28-річний мешканець Севастополя, повідомили у Міністерстві внутрішніх справ України. Чоловік був засланим диверсантом від Російської Федерації та понад рік відслужив у лавах Національної гвардії України. Докладніше у нашому сюжеті. Гучне вбивство в центрі Києва екс-депутата Держдуми Дениса Вороненкова. Вже другий день головна тема обговорень як в Україні, так і в усьому світі. У Генеральній прокуратурі України оприлюднили 2 версії вбивства. Помста ФСБ Росії за розкриття справи про контрабанду, яку прикривало відомство, інша – усунення свідка у справі українських екс-високопосадовців-втікачів. Американський сенатор Джон Маккейн назвав злочин актом державного тероризму Російської Федерації. Схиляються до такого і правоохоронці, адже і вбивство Вороненкова і всі інші, які приписують спецслужбам Росії, мають один і той самий почерк. Путін вчора декларативно та зухвало відвідав спектакль з доволі красномовною назвою «Остання жертва» в Малому театрі міста Москва. Ну, це не вперше якісь такі сакральні, на його думку, важливі вбивства скоюються. Ну, не можу не згадати, що Політковську, наприклад, вбили на день народження Путіна, і це теж, напевно, якийсь має символізм. Те саме стосується вчорашнього вбивства екс-депутата Держдуми, який, на думку Путіна, зрадив інтереси Російської Федерації. І в першу чергу це вбивство є формою залякування. У МВС вже встановили особу кілера. Ним виявився 28-річний мешканець Севастополя, який рік відслужив в Національній гвардії. Під час перестрілки його було поранено, потім він помер в лікарні. І це, вочевидь, не останній засланий Росією диверсант. Для кого, хто є уважним перебігу подій, не є секретом, що в Ростовській області є спеціальні центри підготовки диверсантів. І про це неодноразово наголошувалось, що саме вони вербують і готують українських громадян. І тому слід очікувати більш, я вже про це щойно згадував, що нашим контррозвідникам потрібно робити все можливе, аби викривати, і вони викривають насправді. Колишній російський політик Денис Вороненков був одним з головних свідків у кримінальній справі щодо державної зради українських екс-високопосадовців. Він також надав Генпрокуратурі України свідчення про те, як Росія готувала анексію Криму і окупацію Донбасу. Його показання вже долучені до справи. Утім, близькі до загиблого люди кажуть, він мав і іншу, незручну для російських чиновників інформацію, яку збирався оприлюднити. Низку функцій Служби безпеки України передадуть іншим інституціям. Концепцію реформування СБУ невдовзі розгляне Рада національної безпеки та оборони. Про таке повідомив Петро Порошенко під час зустрічі зі співробітниками силового відомства, якому сьогодні виповнилося 25 років. Тільки торік, наголосив президент, Служба безпеки попередила 30 терористичних актів. Тож саме на контррозвідувальній діяльності має зосередитися СБУ. Передбачається, що окремі функції СБУ, не властиві класичним спецслужбам, будуть поступово передані до інших правоохоронних органів. Так, до Національного антикорупційного бюро,
Державного бюро розслідувань, Національної поліції України поступово перейдуть розслідування деяких службових злочинів і злочинів, вчинених організованими злочинними угрупуваннями. Нова серія обшуків у фігурантів справи про розкрадання коштів при підготовці до Євро-2012 крали із розмахом, наголошує генеральний прокурор Юрій Луценко. І наводить приклад, чого варті тільки крісла на стадіоні Олімпійський у Києві. Закуповували їх за $78, оформлювали за 6. А в кінцевому варіанті сидіння обійшлися у $189 за штуку. При повному облаштуванні арени мінус $8 мільйонів із державного бюджету. У вересні минулого року столична прокуратура під час рейду вилучила документацію про ті ж крісла і табло стадіону, при встановленні яких організатори відмили $9 мільйонів. Поміж тим, у Львові деякі об'єкти інфраструктури, які зводили під футбольну першість, попри солідний кошторис, так і залишилися недобудовані. Європейська комісія виділить Україні €100 мільйонів. Одразу після того, як Верховна Рада ухвалить черговий пакет законів про енергоефективність. Про це повідомили у Департаменті з політики добросусідства. Зокрема, на Заході очікують остаточного ухвалення закону про створення фонду енергоефективності та про комунальні послуги. Кандидат у президенти Франції Марін Ле Пен прибула сьогодні до Москви. В рамках візиту лідер ультраправих націоналістів зустрілася зі спікером Держдуми В'ячеславом Володіним та іншими депутатами. Під час діалогу з російськими чиновниками Ле Пен оголосила, Росія відіграє провідну роль у боротьбі з міжнародним тероризмом. Опісля французька радикалка завітала до Кремля, там її особисто прийняв Володимир Путін. Говорили про прийдешні президентські вибори у Франції. Російський керманич заявив, втручатися в перебіг голосування не будуть. Марін Ле Пен бажаний для Росії кандидат. У разі перемоги вона обіцяє ініціювати вихід країни з ЄС і Єврозони. Також Ле Пен симпатизує федерації та підтримує військову агресію Кремля в Сирії та Україні. Зараз активно розвивається передвиборна кампанія у Франції. Ми ні в коїм випадку не хочемо як-то впливати на відбуваючі події. Ми оставляємо з собою право спілкуватися зі всіма представниками і всіх політичних сил країни. У Скотланд-Ярді назвали ім'я лондонського терориста. Ним виявився 52-річний громадянин Великої Британії Халід Масуд. У нього за плечима розбій, крадіжки, бійки та порушення громадського порядку. У розвідці заявили, чоловік давно був під їхнім наглядом. 22 березня злочинець за кермом в'їхав у людей поряд із парламентом у Лондоні, а тоді кинувся з ножем на поліцейський патруль. Жертвами нападу стали четверо людей, ще понад 50 зазнали поранень. Відповідальність за злочин взяла на себе Ісламська держава. Подібні атаки дуже важко попередити, тим паче у людних місцях. Дедалі частіше терористи влаштовують диверсії не біля якихось символічних об'єктів, а в менш захищених зонах, де ніхто не чекає біди. За таких обставин теракт може здійснити будь-хто. У Південній Кореї підняли на поверхню пором Севолі, який затонув 3 роки тому. Процедура тривала кілька діб. Інженери працювали навіть уночі. За операцією стежили родичі загиблих. Судно затонуло у квітні 2014-го. З майже 500 пасажирів, що були на облавку, врятувати вдалося лише 172. Загинуло понад 300 людей, більшість із них – школярі і студенти. Під час розслідування причини обставин катастрофи з'ясувалося, до трагедії призвела людська помилка. Капітана та членів екіпажу, що вижили, взяли під варту. За рік після катастрофи керманича визнали винним у масовому вбивстві і засудили до довічного ув'язнення. Папа Римський Франциск прийняв у гостях лідерів ЄС. Напередодні саміту та 60-ї річниці підписання Римського договору глави держав та урядів 27 країн об'єднання відвідали Ватикан. Окрім них, до понтифіка завітали президент Європарламенту Антоніо Таяні, глава Єврокомісії Жан-Клод Юнкер і очільник Європейської ради Дональд Туск. Уже завтра в італійській столиці пройде ювілейний 60-й саміт Євросоюзу. На цьому все. Я вам бажаю вдалих вихідних і хай щастить. До зустрічі!